Одна гривня на рік. Таку оренду встановили для Бахмутського районного центру соціального обслуговування та патологоанатомічного бюро в Бахмачі на сесії тамтешньої районної ради. Що стосується Чернігова, то згадуються слова нашого міського голови Владислава Трошенка про мінімальну вартість оренди для всіх – 40 гривень із метра квадратного за місяць. Про встановлення розміру орендної плати Бахмутському районному територіальному центру соціального обслуговування надання соціальних послуг. Враховуючи важливе соціальне значення даної установи, пропонується встановлення розмір орендної плати 1 гривня на рік. Підняти всіх на 40, взагалі не глядя, 40 гривень – це мінімум. А далі розмовляти в залежності від місця положення. Може бути це 70, а може це 80. Звісно, Бахмач не Чернігів, але якби Бахмутський соціальний центр захотів розмістити свій гараж площею 25 метрів квадратних в Чернігові, то, зважаючи на слова чернігівського мера, замість 1 гривні їм би довелося розкошелитись на 12 тисяч на рік.